Чернігівська спортсменка Ольга Бібік завоювала бронзу на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в приміщенні, який відбувся у Сербії з 3 по 5 березня. Третє місце легкоатлетка посіла у естафеті 4 по 400 метрів. Крім неї, до складу команди увійшли Тетяна Мельник, Анастасія Бризгіна та Ольга Ляхова. За результатами естафети перше місце у поляків, друге посіли британки. Повідомляється на офіційній сторінці чемпіонату Європи з легкої атлетики у приміщенні 2017.